Шановні земляки, жорстока війна продовжує свій безжалісний рахунок, забираючи життя найдостойніших. Ми зібралися, щоб провести останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Шевчука Артема Юрійовича. Сьогодні наша держава відзначає День прапора України, який майорить у всіх містах і селах нашої вітчизни. На жаль, сьогодні наша громада схилила голови у глибокій скорботі, і ми приспустили наш державний стяг, щоб виразити свою шану загиблому герою. Артем Юрійович служив старшим солдатом, старшим механіком, водієм 2-го взводу оперативного призначення 7-ї роти оперативного призначення на бронетранспортерах 3-го батальйону оперативного призначення військової частини Національної гвардії України. 13 серпня 2024 року загинув в селі Бахмутського району Донецької області. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Шевчука Артема Юрійовича. Знову сумна звістка прийшла в Смілянську громаду. Сьогодні ми прощаємося з героєм, воїном, патріотом, людиною з великої літери Артемом Шевчуком, який віддав найцінніше, що в нього є, своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами. Артем був вірним другом, побратимом, надійним, хорошою людиною, справедливим, чесним та добрим. Знав його особисто, товаришували з дитинства. Дякуючи таким захисникам, як Артем, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте. Дякуйте нашим військовим. Вони щит нашої безпеки та свободи. Від імені начальника Черкаської районівської адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним загиблого героя. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Дорога родина, шановна громада, шановні побратими, вкотре біль, вкотре смуток, вкотре печаль прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібрались на цій площі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги мужньому воїну, прекрасному сину, коханому чоловікові, люблячому батькові, просто прекрасній людині, захиснику нашої держави. Нема слів для втіхи родині загиблого. Всі, хто знав, поважав, надійним другом для яких був Артем. Таких слів просто не існує. Але війна є війна, і на війні не буває без жертв. Від імені міського голови Сергія Нанка, всієї Смілянської громади, висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Наша бригада виконує службово-бойові завдання по всій лінії фронту. Так, в нас є втрати. Сьогодні ми прощаємося з нашим героєм, з нашим побратимом Артемом, який 13.08.2024 року в складі групи забезпечення населення Донецької області здійснював в складі групи забезпечення боєприпасів та продовольства. Ворожа артилерія накрила нашу групу. Від отриманих поранень Артем загинув. Від усього свого складу командування бригади, від побратимів хочу висловити співчуття. Він завжди буде для нас героєм. Вічна слава герою. Слава Україні! Героям слава! Запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста.
Отче, молимо за загиблого воїна Артема, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення усякої провини вільної і невільної. Господь поселив душу його, та неправедні спочиваю. Упокой, Господи, душу спочиваю, воїна твого. За незалежність, соборність української держави і сотвори йому вічну пам'ять. Вічна Сьогодні весь український народ шановує і відзначає одну із святинь наших – це наш український прапор. Ми радіємо, коли на звільнених територіях міста чи села появляється наш рідний український прапор. Але, на жаль, цим же ж прапором покривають наших героїв. Тих, які приїхали додому на щиті. Сьогодні ми знову молимось за нашого героя, за Шеву. Ще один Шевчук йде з нашої Сміли. Ще один герой, який, знаючи, ризикуючи своїм життям, на фронті, відчуваючи плече побратима, йшов і виконував свою роботу. Коли приїжджаєш до них, ти бачиш замучені, вимучені, але радісні обличчя. Радісні обличчя, що до них приїжджають, що їх відвідують, що за них пам'ятають і привозять тих добреників, запчастини і ті всі необхідні речі, які потрібні для воїна на фронті. І кожен раз, коли прощаємося, кажемо до нових зустрічей, ми побачимось з надією на те, що кожен раз знову і знову зустрітися і знову посміхнутися, і знову пожартувати. Але так боляче, коли приходить ця інформація, що того побратима не стало, до якого приїжджав, якого відвідував. Війна забирає найкращих. І сьогодні ми молимося за нашого Артема. Його смерті є вина кожного із нас.
вина нашої влади, вина байдужого, частину байдужого українського народу, вина тих, які відсторонилися від цієї війни, сподіваюся, що якось воно буде, що якось воно обійдеться. І ось от з понеділка я знову виїжджаю до наших хлопців туди на фронт, для того, щоб їх підтримати, для того, щоб якнайменше було смертей наших хлопців. І ми повинні один одного розуміти і усвідомити, якщо навіть сьогодні прийшли, бачачи цього юнака, який загинув, який сьогодні під цим нашим українським прапором. Повинні зробити все для того, щоб інші не помирали. Якщо треба тепловізор, треба збирати на тепловізор. Якщо треба прибор нічного бачення, треба збирати на прибор нічного бачення разом, гуртом. Якщо треба засоби захисту, треба гуртом збирати, щоб якнайменше приходило у нашу Смілу та всю Україну похоронок. Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим героєм Шевчуком Артемом Юрійовичем.